Звичайно, ми відстоюємо свою позицію, що безпека Європи, зокрема Східної Європи, неможлива без того, щоб Україна стала повноправним, повноцінним членом НАТО, якомога швидше після нашої перемоги. Розуміємо, що зараз під час війни це буде, напевно, важко. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб до тексту фінальної декларації парламентської асамблеї ввійшли якомога конкретніші формулювання. Будемо відстоювати ще певні правки для того, щоб ці формулювання спрямувати в необхідний бік. Звичайно, вони пов'язані з тим, що на Вільнюському саміті ми очікуємо на конкретні кроки щодо майбутнього членства України в НАТО.